Депутати районної ради 16 жовтня провели передостанню сесію 7-го скликання, розподіливши кошти районного, обласного бюджетів і субвенції від місцевих рад. Зокрема, виділили кошти на закупівлю засобів захисту членів виборчих дільниць і для забезпечення самих місць голосування дезінфекційними засобами. Це щитки, це антисептики, це рукавички гумові, урни для збору відходів тощо. Спрямували кошти і на закупівлю медикаментів для ковідних хворих, і вакцинацію від грипу для медичних працівників. Також за кошти районного і міського бюджетів придбають 4 кисневі концентратори. Продовжать на об'єктах і ремонтні роботи. Ми додаємо кошти ще на капітальний ремонт для пологового відділення, винайшли ми в районному бюджеті. До речі, винайшли яким чином? Те, що нам допомогла Таранівка, Таранівська сільська рада на будівництво своєї амбулаторії, там кошти вивільнилися. І ті кошти, які ми з вами заробили від продажу майна, там близько півмільйона гривень. 499 тисяч – це продаж майна, який ми вам з вами останнім часом здійснювали. І ці кошти ми пропонуємо направити на подальший ремонт пологового відділення. Я скажу так, що ми нещодавно там з главою адміністрації були, там десь біля 800 тисяч вже освоєно коштів, освоєно нормально, темп робіт абсолютно нормальний, люди працюють, і я думаю, що якщо і ці 1 100 000, да, там у нас, і скільки, ми туди спрямуємо, то вже половину цього крила на другому поверсі ну, можна буде експлуатувати, скажімо так. Депутати ухвалили рішення щодо майна і підприємств, які знаходяться у комунальній власності району. Щоб уникнути потім проблем і питань, і зменшити термін запуску роботи цих підприємств вже в новому підпорядкуванні, ми пропонуємо передати не тільки майно, а й самі підприємства. І тоді автоматично державний реєстратор здійснює дію, і підприємство просто міняє власника. Ні працівники не звільнюються, да, нічого. Тому що в кожному статуті написано зі зміною власника для працівника нічого не міняється. Немає заперечень? Немає. Тому звучать буде рішення саме так, про передачу зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста Зміївського району у комунальну власність територіальної громади Зміївської міської ради, підприємств, закладів та установ, що знаходяться в спільній власності Зміївського району, та їхнього майна. На черзі і капітальні ремонти водопроводів. По вулиці Зміївській у селі Лиман за кошти обласного бюджету в сумі 1 672 000 у Бірках за рахунок субвенції від Бірківської сільської ради. Винайшли у районному бюджеті 712 тисяч гривень на будівництво водопроводу у селищі Зітьки. 250 тисяч спрямують на виготовлення проєктно-кошторисної документації по заміні водопровідних мереж по Пролетарському шосе у Змієві, а також на проєкт капітального ремонту покрівлі й фасаду Слобожанської районної лікарні.